У Дніпрі затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві пенсіонера. Загиблий працював охоронцем дитячого садка у селі Іванівка на Миколаївщині. Відомо, що нападник навмисно поїхав до нього, бо знав, що у дідуся є гроші. Із собою прихопив ніж, яким і вбив чоловіка. Потім забрав у нього мопед, телефон, комп'ютер та іншу техніку. Усе заклав у дніпровські ломбарди. Зараз підозрюваного відвезли назад до Миколаївської області. Триває розслідування. На даний час фігуранту справи повідомлено про підозру за декількома статтями – навмисне вбивство, заволодіння автотранспортом та розбійний напад. За вчинення йому загрожує аж до довічного ув'язнення.